22 вересня. Час для музла. Ми почули вас. Це буде весело. Чітко. Та. Ясно. Будь ласка, зробіть четвертих нестримних з рейтингом 18+. Краще, щоб там було насилля та побільше. Я хочу багато кров'яки та кишок, намотаних на кулак. Хуй з вами. Спочатку оце. Чорт забирай. Вони насправді повернулися. Мій розум сповнений цих жорстоких фантазій. Фантазій, які тепер стануть пекельною реальністю. Це блискуча ідея. Я так більше не граю. Тримайся. Та ти мене ледь не захуярив. На здоров'я. Ось про що я кажу. Гарно повернутися. Гарного шоу. Нестримні 4. Безсумнівні 18+. In theaters September 22nd.